Нова нафтова криза насамперед дарить по самій Росії. Похитне її економіку, але чи зменшить військові апетити? І чи з падінням рубля Кремль згортатиме війну на Донбасі? Що від того виграє Америка? І хто стратегічний переможець у новому протистоянні? Про позицію Вашингтона дізнаємося від спеціального кореспондента «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Юлі, доброго дня тобі. Говорячи футбольною термінологією, то хто кому забив гол? Оксано, якщо говорити футбольною термінологією, то більшість вашингтонських експертів переконані, що Кремль забив гол у власні ворота, відмовившись підписувати угоду із країнами ОПЕК про зменшення виробництва нафти та про регуляцію ціни. Ми знаємо, що Саудівська Аравія після цього збільшила виробництво нафти і знизила значно ціни. Це очевидно невигідно Росії. Для чого Росія пішла на такий крок? Зараз аналітики губляться в їхніх роздумах, але говорять, що очевидно, для того, щоб здійснити певний тиск на переговорах. Але, очевидно, ця стратегія тиску не вдалася. І також експерти говорять про те, що у Кремлі переоцінили свої сили і недооцінили ситуацію у світі. Ми знаємо, що в Китаї, країна, яка найбільше споживає енергоресурсів, зменшився значно попит на нафту, зокрема, а через коронавірус, а також через сповільнення економіки. Також зараз на ринку енергоресурсів перевиробництво. А до того ж, Саудівська Аравія була дуже незадоволена тим, що Росія хоче себе встановити як дуже такого значного гравця на Близькому Сході і, власне, дружити з Іраном проти Саудівської Аравії. Тобто, по суті, експерти говорять про те, що найбільше від цієї кризи постраждає дійсно сама російська економіка і, на жаль, російський народ. А от щодо амбіцій Росії вести війни, щодо її агресії, то експерти, принаймні більшість експертів, з якими ми говорили, вони говорять про те, що ця криза незначно позначиться на амбіціях Росії. Послухайте. На російську економіку безумовно чекатиме велика інфляція. Стандарти життя впадуть ще сильніше. Росіяни змушені будуть пристосовуватися до зменшеного імпорту і підвищених цін на усе. Але я сумніваюся, що Путін змінить свою політику. А зазвичай російський уряд знижує стандарти життя для свого народу. І цього разу вони, очевидно, продовжать це робити. Вони не обріжуть фінансування оборонної сфери, безпекової або резерви. Путін, певно, думає, що він не може забезпечити хліб, а значить, хоче дати людям видовищ. І видовище для Путіна – це маленькі війни, які закінчуються перемогами. І він спробує щось придумати. Це повинно зменшити можливості Росії вести військові операції в Україні. Навіть інформаційна кампанія коштує гроші. Російська військова потужність може постраждати через їхні рішення жити з нижчими цінами на нафту. Якщо це триватиме кілька місяців, можливості Росії втручатися в інші країни і вести війни зменшиться. Експерти також говорять, що на економіку України ця криза, очевидно, матиме маленький вплив, але от на думку Андреса Асланда, очевидно, позитивно, оскільки Україна важливий імпортер нафти. А так, якщо говорити про американський нафтовий ринок, то тут експерти говорять, що не могло бути гіршого часу для такого падіння цін на тлі особливо коронавірусу, коли споживання нафти падає. І найбільше тут експерти непокоються, що постраждають виробники, американські виробники сланцевого газу. Сланцевої нафти. Дякую, Юлія. Це була кореспондент «Голосу Америки» з Вашингтону Юлія Ярмоленка.